Добрий день, Сарау Бень. Без монтірування, без нічого. Буду сяду і буду говорити. Дуже ми красно тоді українці пишуть, що ж кіта зростала на українських піснях. Та чого по-українську не говориш? Файне питання, я би відповіла. Но на то мав дуже прекрасний і дуже довгий твіт. Бо я в рот єбала Україну вашу. Знаєте чого? Бо мені Україна, крім українського паспорта, не дала руна ніхуя. І не дала мені можливість заробити копійку в себе дома. Коли на Закарпаттю ані єдного заводу, ані єдної фабрики Україна не поклала, щоб мож заробити копійку. Прийшли мадяри, поклали завод. Прийшли німці, поклали завод. Прийшли італійці, поклали швейну. Все, на тому все кінчило. А розумієте, уж на всіх мізерних заводах, на всіх Закарпаттю, міста не є. І нам приходиться іти позирати чехи. Завто ми всі в чехах. Йоп його мать. І далі ви ще кажете, Закарпаття не Україна. Складаємо нахуй петицію йобану. І відділяємо Закарпаття від України. А закарпатських хлопців із фронта вертаємо домі. І туди я хочу бачити Кося, де на ти війні нахуй роз'йобувати. Це тут і депутати, котрі нахуй сидять у своїх кабінетах у файних галстучках. Це тко. Хуй тарко, то ще датко йоб його наліво. І далі чому Закарпаття сиділо без світла і даже не по тому графікові, що там був. Були графіки. Ну, що було тоді графіка насрать? А чому? Коли у нас є своя гідроелектростанція, які щось загугліть, уж є така хуєбала на Закарпаттю, що могла сміло обезпечити, по крайній мірі, Львів і Франківськ і так далі, не лише Закарпаття. Де логіка? Ви мені об'ясніть, і все то та Україна? Котру я мав страшно любити, і поза цього я мав говорити по-українськи, а тікай пісіхуй. Чогось я не виділа тих людей, бо ся жалували іще за життя чехословаків, уж їм було погано, бла-бла-бла. Нам чогось стало хуйово, коли ми пішли під Україну. Нам все незамітно, ні? Не складається пазл. Це так. 300 раз подумайте над тим, як писати Закарпаттю, що не говориш по-українськи. А над чого петиції задумайтеся.